Про перспективи відновлення зернового коридору ми поговоримо далі із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», військовим експертом. Я вас вітаю, пане Павле. Добрий день, слава Україні. Героям слава. От вже в понеділок президент Туреччини зустрічатиметься із Путіним і обговорюватимуть, зокрема, і зерновий коридор. Наш голова МВЗС Дмитро Кулеба, він назвав цю зустріч останнім шансом для РФ повернутися в зернову ініціативу. На вашу думку, от яка є ймовірність, що Путін цим шансом, власне, скористається? Складно сказати. Насправді, тут цілий комплекс умов, які можуть вплинути. Ну, от буквально на днях був вже в Москві міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. І основною темою обговорення, звісно, із своїм російським колегою і з міністром оборони Росії, зверніть увагу, очевидно, була війна, російсько-українська війна на морі і питання зернового коридору. Турки дуже зацікавлені в реалізації цієї ініціативи, адже черговим підтвердженням зернового коридору, свого протекторату над зерновим коридором, ну, вони демонструють, продовжують демонструвати, по-перше, лідерську свою позицію в Чорноморському регіоні, по-друге, вони демонструють таку нейтральну, врівноважену позицію готовності головного перемовника. Угу. Хоча на головного перемовника там вже черга стоїть дуже сумнівних лідерів держав досить велика. Що ще там цікаво, що він привіз листа, очевидно, я так розумію, листа від Гутераша, якого передали через Туреччину. Тому що генсек ООН заявив, що вони передали Росії лист зі своїми пропозиціями. Ну, турки теж упоминали про те, що вони повідомили росіянам умови створення чи відновлення зернового коридору і умови, на яких би Росія могла погодитись. От це мені дуже не подобається, це формулювання, адже мені здається, і це моє припущення, що в листі генсека ООН знову були якраз обнародовані ті самі російські хотілки, які були висловлені Путіним і його камарилією перед виходом зернової угоди, тобто про підключення їхнього аграрного банку до системи SWIFT, тобто створення такої не просто шпарини в санкційному режимі, банківському санкційному режимі, а воріт, воронки, яка можна, ну, фактично руйнує весь цей всю цю систему. І друге, це відновлення Росії експорту, чи навіть не відновлення, ніхто їм не забороняв російського експорту зерна і добрив. І тут одним з вимог Росії, крім вигаданих тих блокувань їхньої торгівлі, є відновлення аміакопроводу з Тольяті в Одесу, щоб ми їхній аміак транспортували, вантажили на танкери і відправляли. Ну так, пане Павле, це відома історія з цим аміакопроводом. Це занадто. Так, але я хотів вас все-таки спитати, ну, зрозуміло, що і Туреччина, і ООН, вони зацікавлені в відновленні цього зернового коридору, але чи є у них важелі? Тобто, ви думаєте, вони лише будуть от таким методом пропонування плюшок якихось Путіну діяти? Чи все ж таки є, наприклад, у Туреччини, можливо, якісь шанси говорити з позиції сили? Я маю надію, що Туреччина все-таки говорить із позиції сили, буде говорити із позиції сили також. Адже цей принцип турецький, візантійський принцип і кнутом і пряником, він передбачає те, що Ердоган може пояснити Путіну, що зрештою зерновий коридор без Росії може працювати, і він вже працює, слабенько, але працює. І якщо Туреччина
отримає підтримку, заручиться підтримкою чорноморських партнерів Румунії, Болгарії, то такий важель тиску на Росію буде досить потужним. З іншого боку, навіть от якщо така домовленість якась буде, то участь Росії в такому зерновому коридорі, власне кажучи, і не потрібна. Угу. А от буквально нещодавно, вчора, здається, українське МЗС закликало міжнародну спільноту не допустити налагодження Росією експорту зернових в Чорному морі без відновлення експорту українських зернових з українських портів. На вашу думку, от такий сценарій, наскільки він вірогідний і чи є в нас якісь спроможності, щоб його не допустити? Ну, поки що за останні півтора року рік Україна спромоглася тільки частково досягти успіху. Це важка робота, коли треба ловити, грубо кажучи, за руку злочинців, росіян, злочинців, тих, хто їх підтримує і їм сприяє. Для кого бізнес з южелі є таким собі прикладом для існування. Це, до слова, і Туреччина в першу чергу, і держави, окремі держави середземноморського регіону. Ну, наші журналісти, тут розслідувачі, тут слід віддати їм належне. От вони прямують в авангарді цього процесу, змушуючи своєю активністю працювати активно і наше Міністерство закордонних справ, і всі органи України, які мають цим займатися як державні структури. Але от уявімо, що Росія, приміром, повернулася в зернову ініціативу. Чи можна гарантувати, що вона там довго протримається, власне? Чи можна якось зупинити оцей перманентний просто зерновий шантаж з її боку? Ну, бачите, Гутерреш, великий гуманіст, вважає, що відновлення зернової ініціативи як довгострокового проєкту, який не давав би збоїв, який би працював не короткий термін, а тривалий термін, він вважає, що таке можливо. Я особисто не вважаю, що це можливо. Я взагалі вважаю, що будь-які договори з Росією, вони приречені на провал, адже у російських мозгах нема такого, щоб він-він було. Вони використовують всі способи взаємодії політичної, економічної, культурної, як зброю. Саме в цьому полягає концепція, їхня концепція гібридної війни та саме доктрина Герасимова. І в зерновий коридор вони вплутувалися лише з однією ціллю – знайти способи переваги в Чорноморському регіоні над Україною. Пане Павле, дуже дякую вам за ваші пояснення. Це був Павло Лакічук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», військовий експерт.